Друзі, вітаю! Зовсім недавно я показував, як обрізав свій садочок і розповідав, чому правильно обрізати саме так груші, вишні, черешні, яблуні, персики та інші плодові дерева, які я вирощую, а вирощую я дуже багато. І зараз хочу вам продемонструвати, як я обрізав груші і що це мені дало, і чому саме так потрібно обрізати груші з маличку. Після такої обрізки вони плодоносять набагато більше, доглядати за ними краще. Я вже показував себе на каналі відео про обрізку черешні, як це вірно робити. Якщо не дивилися, обов'язково зайдіть до мене на канал і подивіться. А також підписуйтесь, щоб не пропускати вихід нових відео, тому що буде багато чого цікавого у цьому році. Тому що я відходжу повністю від хімічних засобів, а буду переходити на біологічні засоби за доглядом, підживленням і боротьбою зі шкідниками та хворобами. Це досить молоде дерево. На ньому я робив лише тільки 2 обрізки у минулому році і у цьому році. Перша обрізка, яку я зробив, прищипнув точку росту, щоб пішло розгалуження. Як ви можете бачити, виросли такі невеличкі гілки. Саме на цих гілках, на списах, на таких невеликих, в нас йде плодоношення. Тому, якщо ви не обрізаєте свої груші, ви не отримаєте цих списів, дерево ростиме завжди угору, а врожаю знизу не буде. Буде тільки на кінцівках гілочок, які в нас виросли. Це спеціальні штуки для розгинання дерева. Я їх сам виготовлював, і вони підходять тільки для молодих гілок, щоб крону в нас розкрити. Посилання на відео, як це зробити, залишу у правому верхньому куточку. Обов'язково зайдіть та подивіться. Це реально працює, особливо на тих деревах, які намагаються рости дуже вертикально, а не горизонтально. А для плодових дерев це важливо, тому що плоди закладаються на більш горизонтальних, а не вертикальних. І це все пов'язано з сокорухом. Тому що тут по стовбуру сокорух швидкий і плодові бруньки не утворюються, а тільки листові. А коли ми нахиляємо гілку, сокорух тут сповільняється і тому утворюються плодові бруньки. Якщо вам цікаво, почитайте в інтернеті і ви знайдете підтвердження моїх слів. Я буду вести цю грушку у 2 яруси. Ось у мене перший ярус. Це просто наростання плодових утворень. А далі, дивіться, ще в мене пішов рости лідер. Я його також прищипнув на відстані 2 секаторів, приблизно це 50-60 см. Тут в мене із цих бруньок виростуть як мінімум 3 гілки і піде ось таке розгалуження. А знизу ось ці гілки у цьому році, вони виростуть ось такими коротесенькими і на наступний рік вже закладуть тут врожай. Пам'ятайте, що обрізкою у цьому році ми закладаємо врожай на наступний рік, а це результат минулорічної обрізки. Тому, друзі, якщо вам цікаво про те, як ростуть дерева, чому саме на таких гілках вони плодоносять, а на вертикальних не плодоносять, а також іншу корисну інформацію, яку ви не дізнаєтесь на промислових каналах, де обрізають та вирощують дерева, я вам би порадив підписатися на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео з новою, дуже цікавою інформацією. Якщо у вас залишилися питання по обрізці плодових дерев, по вирощуванню, а також інші, що стосуються саду та городу, залишайте їх в коментарях, з радістю на все відповім. А якщо питання буде цікаве для більшості глядачів, якщо під ним буде багато лайків, то я зніму відео-відповідь, де все докладно вам розповім і дам розгорнуту відповідь на ваше питання. Тому, друзі, обов'язково бережіть себе, я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступних відео.